Якщо це продукція українського виробництва, в принципі, та імпортного, має бути переклад на українську мову. Якщо є якісь небезпеки для здоров'я дітей, там завжди це зазначається на етикетки, на маркування, яку небезпеку ця дитина для дитини може вона складати. На що треба дивитися? Треба дивитися, звичайно, щоб не було навантаження на зору, дивитися поліграфію, дивитися, чи чітко ці з хлопського розуму, чи чітко ці сторінки розмальовані, чи немає розмитості, чи немає факту того, що фарба після торкання до обложки або самої сторінки залишається краска. Це свідчить про неякісне виробництво. Треба звертати увагу те ж саме і на олівці, так же само і на рюкзаки. По обмеження по вагі, відповідно до державних санітарних норм і правил, які, на жаль, у нас не завжди дотримається, то для дітей молодших класів це вага підручників на один день при проходженні дитини 3 кілометри має бути не більше 2 кілограмів. На жаль, це у нас не завжди дотримується. І так іде по наростаючих, значить, діти з самих старших класів, це максимальна вага – це 3 кілограми. Тобто з цим у нас, звісно, проблема, бо, знаєш, шкільна програма дуже навантажена, і навантаження, звісно, на дитину дуже велике. Коли берете, звертайте увагу на відсутність дефектів можливих, подряпин, сколів, всього іншого, чим може дитина себе просто травмувати, поранити. Залізних, так називаємих, вони мають бути всі з прямляними краями. Вони не мають ніде мати гострих країв, абсолютно, якщо це якась тверда поверхня. Мають закриватися за підліцо, щоб воно не торчало, ніде не чіплялося, за одяг, за волосся, про інше. Крім того, не треба забувати, що діти молодших класів дуже часто слинять ті предмети, які беруть до рота. Тому це теж треба звертати увагу. Якщо, не дай Бог, дитина взяла в рот і лишилася краска на губах, звісно, це такий продукт неякісний.